Наріжний камінь та капсулу у фундамент майбутнього заводу заклали, а саме підприємство запрацює уже з листопада наступного року. Компанія, яка виготовляє газобетон, з якого будують помешкання, уже невдовзі матиме завод на Львівщині. Це найтепліший стіновий блок, який виготовляється в Україні. Дуже енергоефективний, легкий, міцний, екологічний. З ним дуже легко, приємно працювати. Тут всі природні матеріали, такі як пісок, цемент, вапно, гіпс, вода і газоутворювач. На додачу, кажуть у компанії, стіни з такого матеріалу не потребують додаткового утеплення. Достатньо лише поштукатурити та нанести колір. Наразі ж фірма працює над створенням уже третього в Україні та першого у Західній Україні заводу з виробництва такого газобетону. Для цього обрали окраїну Стрия. Ми прив'язувалися насамперед до ринку стінових матеріалів. І, по-друге, ми прив'язувалися до розташування сировини. Поряд знаходиться два цементних заводи – це Івано-Франківськ і тут неподалік за 30 кілометрів. Також неподалік знаходяться виробники вапна, плюс поруч достатня кількість піску. В компанії кажуть, їхня продукція зорієнтована на внутрішній ринок країни, а екологічністю газобетон поступається хіба що деревині, тоді як технології, за якими вони працюють, найсучасніші за світовими стандартами. Насправді це є європейський досвід. Коли матеріал легше при транспортуванні, ми менше користуємо якраз енергії цих газів. А також вони дуже гарні у енергоефективному сенсі. Тому що гарна термоізоляція, і це також дуже важливо. У нас всі підприємства не схожі між собою, тобто вони кардинально різні. Застосовується одна технологія виробництва, але обладнання різне у всіх заводах. На цьому підприємстві ми зберемо усе найкраще з нашого 20-річного досвіду. Інвестиції компанії у цей проєкт складуть понад 18 мільйонів євро. При цьому, каже, керівництво вдасться створити близько 150 нових робочих місць. Це приклад успішного впровадження реформи децентралізації, певний керівник області. Це яскравий приклад того, що керівник, який на місці, який турбується про свою територію, спокійно може залучати і не тільки іноземні інвестиції, а й українські інвестиції для створення нових робочих місць. А на цьому заводі будуть робити газобетон, з якого постануть мільйони метрів квадратних житла. Я хочу, щоб наші люди поверталися за кордон. Тому наша громада робить все для того, щоб інвестор до нас приходив. Це для нас свято, це для нас перспектива, це для нас приклад для інших інвесторів, що тут можна працювати. Ми за короткий період часу вирішили всі адміністративні питання, які потрібні для цього підприємства. І вони викупили приміщення і планують викупити і землю. Років 15 тому, пригадує міський очільник, тут припинив свою діяльність колись потужний завод ковальсько-пресового обладнання. Та от уже наступної осені запрацює нове сучасне підприємство, яке наразі виготовлятиме 500 000 кубометрів газобетону в рік. Марічка Драбич, Юрій Ворський, «Правда тут Львів».